Під вашими ногами таємниця, не метафора, не легенда, реальні тунелі, реальні зали, реальні лабіринти, що тягнуться на сотні кілометрів під землею Тернопільщини і Поділля. Офіційна наука називає їх просто печери. Але чому в цих печерах знаходять стіни, обтесані з точністю, яку важко пояснити природними процесами? Чому тут зали таких розмірів, що губиться світло фонарика? Сьогодні вночі ми спускаємось туди, під землю, туди, де ваші пращури, можливо, будували не просто сховища, а цілі підземні світи. Вмостіться зручніше, дихайте рівно. Ми йдемо вглиб. Що ховають досвітні лабіринти Поділля? Чому про найдовшу гіпсову печеру Європи знають хіба що спелеологи, а не весь світ? Сьогодні ви дізнаєтесь правду. І наприкінці зрозумієте, як ці підземні порожнини резонують у вашій генетичній пам'яті прямо зараз. Шепіт давнини починається, але цього разу він лунає з-під землі. Тернопільщина, село Королівка. Тут вхід до печери оптимістична. Найдовша гіпсова печера у світі. Понад 215 кілометрів розвіданих ходів. 215 кілометрів під одним невеликим селом. Коли спелеологи вперше пройшли частину цих ходів, вони не могли зрозуміти одного – чому лабіринт настільки складний, чому ходи перетинаються саме так, наче за продуманим планом. Гіпсові породи розчиняються водою – це природний процес, але форма деяких залів не схожа на випадкову. У глибині оптимістичної є зали, де стеля рівна, майже ідеально рівна на великій площі. Природна ерозія рідко дає такий результат. Архівні звіти спелеологів Тернопільщини фіксують. Окремі ділянки мають сліди, що нагадують цілеспрямовану обробку. Не хаотичні тріщини, а лінії. Чи могли наші пращури використовувати і розширювати ці природні порожнини? Чи могли вони знаходити вже готові тунелі і робити з них щось більше? Питання залишається відкритим, але воно поставлене. Поруч інша печера – Млинки. Менша за оптимістичну, але ще загадковіша. Млинки – справжній лабіринт. Тисячі ходів, що перетинаються під різними кутами. Заблукати тут легко навіть досвідченому спелеологу. Дослідники описують у млинках дивні акустичні явища. Звук у певних залах поводиться не так, як очікується, він наче підсилюється або змінює напрямок. Чи це особливість гіпсової породи, чи щось більше? У звітах спелеологів Тернопільщини є записи про зали млинків, де компас починає поводитись нестабільно. Невеликі аномалії, незначні, але повторювані. Микола Чмихов, дослідник, що вивчав космологічний зв'язок давньої архітектури з ритмами Всесвіту, звертав увагу саме на такі місця. Місця, де природні аномалії могли сприйматись пращурами як знак, як точка, де варто будувати, молитись, зберігати. Млинки – це не просто печера, це питання, яке чекає на відповідь. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, котра година зараз у вашому краї? Напишіть у коментарях. Головне питання сьогоднішньої розповіді просте. Де закінчується природа і починається рука людини? У деяких підземних залах Поділля стіни мають характерні сліди, рівні площини, кути, що повторюються, ніші, вирізані у певному порядку. Природний карст – процес хаотичний. Вода точить породу там, де їй легше, випадково, без плану. Але є ділянки, де хаосу немає. Михайло Кучинко, дослідник,
що десятиліттями вивчав підземні споруди і печерні пам'ятки України, фіксував саме такі аномальні ділянки. Він не робив поспішних висновків, але він задокументував факт. У кількох печерних комплексах Поділля є зони, де природний карстовий процес явно доповнений втручанням людини. Розширення проходів, вирівнювання стін, створення додаткових ніж та камер. Коли це було зроблено? Ким? Питання залишаються, але факт втручання задокументований. Михайло Кучинко присвятив наукове життя темі, яку інші обходили – підземні споруди Волині і Поділля, печерні монастирі, давні сховища, лабіринти, що з'єднують поверхню з глибинами. Він систематизував десятки об'єктів, описав їхню структуру, зіставив з писемними згадками там, де такі згадки існували. І дійшов висновку – підземний простір був для наших пращурів не менш важливим за наземний. Кученко описував, печери і штучні підземні ходи використовувались не лише як сховища від небезпеки, вони мали ритуальне значення. Темрява, тиша, близькість до самої землі, до її утроби. Для давньої людини спуск під землю міг означати символічну смерть і відродження, перехід в інший стан, зустріч з силами, яких немає на поверхні. Підземелля – не просто притулок, підземелля – храм без даху, або краще сказати, храм, де дах – це сама земля. А тепер масштаб. Під Тернопільщиною і прилеглими районами Поділля не одна печера, десятки, оптимістична. Млинки, Вертеба, Кришталева, Атлантида. Кожна окрема система. Але географічно вони розташовані близько одна до одної. Іноді, буквально під одним і тим самим селом є кілька входів у різні підземні системи. Чи з'єднані вони між собою? Повністю це не досліджено. Гіпсовий масив Поділля – один з найбільших у Європі. Якщо ці системи з'єднані хоча б частково, то під Поділлям існує підземна мережа довжиною у сотні і, можливо, тисячі кілометрів. Мережа, що старіша за будь-яку відому цивілізацію Європи. Юрій Шилов писав про сакральну географію давньої України, мережу святих місць на поверхні, узгоджену з астрономічними орієнтирами. Але є й інший вимір цієї географії – підземний, що якщо під священними місцями поверхні є священні простори під землею, з'єднані як одна жива система. Юрій Шилов у своїх дослідженнях золотосяйної Арати торкався і теми підземних споруд. Він писав, у традиціях давніх землеробських цивілізацій підземний простір символізував лоно землі, місце, звідки приходить життя. Зерно проростає з-під землі, вода виходить з джерел, що б'ють з глибини. Для аратів, людей золотосяйної Арати, підземні порожнини могли бути природними храмами цього культу, не побудованими руками з нуля, а знайденими, розширеними, освяченими. Шилов наводив паралелі з іншими давніми культурами, де підземні зали слугували місцями посвячення. Людина входила в темряву, проводила там час, інколи довгий, і виходила іншою. Чи могли подільські лабіринти бути саме такими місцями? Місцями, де майбутні жерці золотосяйної Аратти проходили обряд переходу? Прямих доказів поки немає, але логіка дослідження веде саме туди. Підземний простір як духовний простір – це не вигадка, це практика тисяч років людської історії. Вікентій Хвойка, людина, що відкрила трипільську культуру, також фіксував підземні елементи трипільських поселень. Не лише наземні будинки, а й підпільні приміщення, заглиблені у землю господарські ями, сховища.
Деякі з цих заглиблень значно більші за потребу простого зберігання зерна. Чи могли трипільці використовувати і природні підземні порожнини там, де ландшафт це дозволяв? Поділля – якраз такий ландшафт – гіпсовий карст. Природні печери буквально під поверхнею. Трипільська культура процвітала на величезній території включно з районами, де знаходяться найбільші печерні системи Поділля. Збіг географії – не доказ, але це питання, яке варто ставити. Якщо трипільці будували найбільші міста тогочасного світу на поверхні, чи не могли вони використовувати і те, що під поверхнею? Кам'яне безсмертя печер Поділля – воно зберігає мовчання, поки що. Але мовчання не означає відсутність відповіді. Це означає лише, що відповідь ще не знайдена. А тепер те, що я обіцяв на початку. Факт, що змінює масштаб усієї розповіді. Піраміда Хеопса – це близько 2,5 мільйонів кубічних метрів об'єму. А тепер уявіть. Окремі зали найбільших печерних систем Поділля за загальним об'ємом порожнин перевершують цю цифру. Не одна зала – сукупний об'єм мережі ходів і камер. Піраміди будували, зводили камінь за каменем десятиліттями, а під Поділлям – порожнини, що існують тисячоліттями. Можливо, задовго до того, як в Єгипті поклали перший камінь. Різниця принципова. Піраміда – це гора, створена людьми. Подільські лабіринти – це гора, яку люди могли увійти в неї, освоїти, зробити частиною свого світу. Що важливіше – створити штучну гору чи знайти природну порожнину, старішу за саму людську цивілізацію, і перетворити її на сакральний простір? Можливо, ваші пращури вважали друге набагато величнішим, бо це не людська гордість, це діалог із землею, яка існувала задовго до людини. Микола Чмихов вивчав, як давня архітектура України узгоджувалась з ритмами Всесвіту, рухом сонця, циклами місяця, положенням зірок. Але є питання, яке рідко ставлять. Чи стосується це лише наземних споруд? Підземні порожнини теж мають свої ритми. Температура під землею стабільна цілий рік. Звук поводиться інакше. Час тут наче тече по-іншому. Людина, яка проводила годину в темряві Подільської печери, виходила в інший стан свідомості не через магію, через фізіологію. Сенсорна депривація. Тиша, темрява. Чи знали про це ваші пращури? Безумовно. Будь-яка людина, яка хоч раз заходила глибоко в печеру, відчуває цю зміну. Чмихов писав про ритуали переходу, обряди, де людина символічно вмирала і відроджувалась. Темрява підземелля – ідеальне місце для такого обряду. Тут немає дня і ночі, немає звичного часу. Резонанс цих порожнин – не просто акустичне явище. Це резонанс, що впливає на стан людини, на її сприйняття, можливо, на її пам'ять, включно з пам'яттю, яку ми носимо у генах. По всьому Поділлю, і не тільки, живуть легенди про підземні міста, перекази про цілі поселення, що колись існували під землею, про ходи, що з'єднували монастирі і замки на десятки кілометрів, про скарби, сховані у глибинах, куди ніхто не наважувався спуститись повністю. Більшість таких легенд офіційна наука відносить до фольклору, народної фантазії. Але фольклор не виникає з нічого. Часто за легендою стоїть зерно реальності – перебільшене, прикрашене, але зерно. Якщо десятки поколінь поспіль розповідали про підземне місто під конкретним селом, можливо, хтось колись бачив щось, що дало початок цій розповіді.
вхід, що завалився, зал, що знайшли і забули, систему ходів, якою користувались, а потім перестали. Легенда – це пам'ять, закодована в розповіді. Так само, як орнамент – пам'ять, закодована у візерунку. І подільські легенди про підземні міста звучать на диво послідовно, для різних сіл, різними словами, про одне і те саме. Чому про це не знає весь світ? Кілька причин. Перша. Масштаб досліджень. Печерні системи Поділля досліджені лише частково. Спелеологія – складна і дорога справа. Кожен новий кілометр ходів – це місяці важкої роботи в темряві і вологості. Друга. Пріоритети науки минулого. Підземні об'єкти не вписувались у наративи, які просувались протягом десятиліть. Наративи, де самобутня велич цих земель не мала місця. Третя причина – найболючіша. Частина печерних систем Поділля пов'язана з найтрагічнішими сторінками ХХ століття. Люди ховались тут від війн, від переслідувань, іноді місяцями, у темряві, під землею. Ці місця стали свідками болю і, можливо, саме тому про них не прагнули говорити голосно. Але замовчана велич не означає втрачена. Печери стоять, чекають, зберігають у собі і давню сакральність, і пізнішу пам'ять про людську стійкість. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, чи бували ви колись у печері? Що ви відчували? Напишіть у коментарях. Спробуймо відчути це. Темряву Подільської печери. Уявіть, ви йдете коридором. Стіни гладкі, прохолодні, вологі на дотик. Промінь фонарика вихоплює лише невелике коло простору перед вами. Все інше – темрява. Незагрозлива, інша, густа, жива. Ваші кроки звучать інакше тут. Кожен звук повертається відлунням, наче простір відповідає вам. Ви виходите у залу. Промінь фонарика губиться десь у темряві над головою. Стеля там високо, але ви не бачите, де саме. Тиша тут особлива, густа, майже відчутна на дотик. І раптом крапля води падає кудись далі. Звук розходиться довго, дуже довго. Це і є кам'яне безсмертя. Простір, що існував задовго до вас, і буде існувати ще довго після. Ваші пращури стояли тут, у цій самій темряві, і відчували те саме, що відчуваєте ви зараз. Звук у печерах поводиться особливо. У великих залах відлуння може тривати кілька секунд. Голос розходиться, множиться, повертається з усіх боків одночасно. Дослідники, що вивчали акустику давніх сакральних споруд, звертають увагу саме на це явище. Простори з особливою акустикою часто обирались для ритуалів навмисно. Спів чи мова в такому просторі звучить інакше, більше, наче не одна людина говорить, а простір говорить через неї. Чи використовували ваші пращури цю властивість печер свідомо? Логіка підказує – так. Людина, що чує власний голос, що повертається до неї помноженим, відчуває присутність чогось більшого за себе. Це природний ефект. Він працював тисячоліттями, він працює і зараз. Якщо в подільських печерах проводились обряди, акустика цих залів робила кожне слово і кожен спів особливим, голосом, що промовляла сама земля. Поставте вподобайку, якщо ця розповідь вас зачаровує. Це допомагає нам розповідати далі. А тепер обіцяний зв'язок з вашою генетичною пам'яттю. Людина – істота поверхні. Ми еволюціонували під сонцем. Наш організм налаштований на цикли дня і ночі. Але водночас у нашій глибокій історії є
печери. Найдавніші стоянки людства – це печери. Найдавніше мистецтво людства – на стінах печер. Найдавніші поховання – у печерах. Підземний простір не чужий для людини. Він один із найдавніших домів нашого виду. Коли сучасна людина заходить у печеру, її тіло реагує, сповільнюється пульс, змінюється дихання, з'являється особлива тиша всередині, та що рідко трапляється на поверхні серед шуму повсякденності. Це не випадковість, це генетичний код пращурів, що пам'ятає тисячі поколінь, що знаходили в темряві землі спокій, захист, зв'язок із чимось первинним. Резонанс подільських порожнин – це не лише звук, що відбивається від стін, це резонанс, що відбивається від чогось глибшого у вас самих. А тепер практична частина. Не обов'язково спускатись у печеру, щоб відчути цей резонанс. Сядьте або ляжте зручно. Закрийте очі. Якщо можете, приберіть зовнішні звуки, навушники, тиха кімната. Уявіть темряву. Не страшну, теплу, густу. Темряву, що оточує вас з усіх боків, м'яко, як ковдра. Тепер уявіть, десь далеко лунає звук. Краплина води. Вона падає, і відлуння розходиться навколо вас. Довге, глибоке. Відчуйте, як цей звук проходить крізь вас. Не повз вас, крізь вас. Ваше дихання сповільнюється. Тіло стає важчим, думки тихішають. Ви у безпеці. Земля тримає вас, так, як тримала ваших пращурів тисячоліттями. 3 глибоких вдихи. На кожному видиху відпускайте напругу дня. Резонанс кам'яного безсмістя активований у вас. Досвітні лабіринти. Так можна назвати ці простори, бо вони існували до світла письмової історії, до перших згадок про ці землі у будь-яких літописах, до формування народів, якими ми їх знаємо. Гіпсові масиви Поділля формувались мільйони років, печери в них теж мають вік, що вимірюється десятками тисяч років для найдавніших порожнин. Коли перші люди увійшли сюди, ми не знаємо точно, але це сталося задовго до писемності. Уявіть першу людину, що зайшла в один із цих ходів, можливо, переслідуючи тварину, можливо, шукаючи укриття від холоду чи бурі, і раптом простір, що продовжується, і продовжується, темрява, що не закінчується там, де закінчувалось денне світло. Що відчула ця людина? Страх? Благоговіння? Можливо, і те, і інше одночасно. І, можливо, саме тоді, у тій першій зустрічі з безмежною темрявою під землею, народилось одне з найглибших відчуттів наших пращурів – відчуття, що під поверхнею світу є інший світ. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, котра година зараз у вашому краї? Напишіть у коментарях. Зупинімось і підсумуємо те, що дізнались. Під Тернопільщиною і Поділлям одна з найбільших печерних систем Європи – оптимістична, млинки та інші. У цих системах є ділянки зі слідами обробки, що виходять за межі природних процесів. Михайло Кучинко документував взаємодію людини з підземним простором на цих землях протягом тисячоліть. Юрій Шилов і Микола Чмихов, кожен зі свого боку, показують, що підземний простір мав сакральне значення для давніх культур України. А Вікентій Хвойка ще на початку минулого століття зафіксував, трипільці використовували заглиблені простори не лише для побутових потреб. Все це разом складає
Картину, де Україна – це не лише земля з курганами і трипільськими містами на поверхні. Це земля з другим, невидимим, рівнем, підземним, старішим за поверхневу історію, можливо, старіше за саму людську присутність на цих землях у її відомих нам формах. Є ще одна печера варта згадки – кришталева. Названа так за кристали гіпсу, що вкривають стіни деяких залів. У світлі фонарика вони мерехтять, наче зала вкрита іскрами. Уявіть, ваші пращури заходили в таку залу з масляним каганцем чи смолоскипом і бачили, як стіни навколо спалахують тисячами маленьких вогників. Який ефект це справляло на людину тисячоліття тому? Напевно, глибоке враження. Можливо, священне. Зала, що сяє сама по собі, без сонця, без зрозумілого джерела світла, лише відповідь на вогонь, що приніс ти сам. Для людини, яка вірила, що земля жива, що вона має дух, така зала могла бути доказом, що земля відповідає, що вона бачить тебе, що вона вітає. Кришталеві печери Поділля – це не просто красиве геологічне явище. Це місця, де природа сама створила те, що в інших культурах намагались відтворити штучно – золотом і дзеркалами у храмах. Гіпсовий карст Поділля – це не лише сухі зали і коридори, це й підземні водойми, озера, потоки, цілі підземні річки, що тихо течуть у темряві там, де людина рідко буває. Вода і печера нероздільні. Саме вода протягом мільйонів років створила ці порожнини, розчиняючи гіпс. І вода досі тут, невидима, але присутня. Для давніх культур вода, що з'являється з-під землі, завжди мала особливе значення. Джерела вважались священними, місцями, де підземний світ і світ живих стикаються. Підземна річка, яку чуєш, але не бачиш – це ще потужніший образ – голос землі, дихання глибини. Чи приходили ваші пращури до таких місць спеціально? Чи бачили в звуці підземної води голос пращурів чи богів? Запитання залишається відкритим, але саме існування підземних вод під священними землями Поділля додає ще один шар до загальної картини. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, щоб дізнатись більше таких історій. Підземелля Поділля служили не лише для сакральних цілей. Протягом століть, і це задокументовано набагато краще, печери ставали сховками від набігів, від війн, від переслідувань. Цілі громади переховувались у підземних системах тижнями, іноді місяцями. Печери ставали тимчасовими підземними селами, з вогнищами, запасами їжі, місцями для сну. Ця практика – теж частина спадщини. Можливо, вона сягає коренями набагато глибше, ніж відомі історичні епізоди. Якщо люди переховувались тут у ХХ столітті, можливо, переховувались і раніше, у часи татарських набігів, у часи, що передують навіть цьому. Печера як прихисток у часи небезпеки – це універсальний людський досвід. Але на Поділлі цей досвід мав де реалізовуватись у грандіозному масштабі. Сотні кілометрів ходів – це сотні кілометрів потенційного притулку. Хто продовжує цю історію сьогодні? Спелеологи. Люди, що добровільно спускаються в темряву, місяцями досліджують нові ходи, складають карти, документують знахідки. Архівні звіти спелеологів Тернопільщини – це тисячі сторінок спостережень, карти, що постійно доповнюються. Кожна експедиція – потенційно нові кілометри невідомих ходів. Це сучасні дослідники давньої спадщини. Без них ми знали про подільські лабіринти набагато менше. Їхня робота важка і небезпечна.
Вузькі проходи, холод, вологість, темрява, що не закінчується. Але вони йдуть. Чому? Бо там, попереду, завжди може бути щось нове. Зала, яку ще ніхто не бачив. Хід, що веде до невідомої частини мережі. Кожна нова експедиція – це крок у досвітні лабіринти, крок у глиб не лише землі, а й часу. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, якби ви могли спуститись у одну з цих печер, чи наважились би? Напишіть у коментарях. Скільки ще не досліджено? За оцінками спелеологів, значна частина гіпсового масиву Поділля залишається недоступною. Завалені ходи, вузькі щілини, куди людина не може пройти, зали, що з'єднані лише підземними водами. Кожного року нові відкриття, нові ходи, іноді нові питання без відповідей. Що ще там, у темряві? Які зали ще ніхто не бачив? Які знаки, якщо вони є, ще чекають свого першовідкривача? Можливо, колись, з розвитком технологій підземного сканування, ми отримаємо повну карту цієї мережі, і, можливо, тоді побачимо те, що зараз лише підозрюємо – систему, план, зв'язок між підземним простором і тим, що на поверхні – курганами, трипільськими містами, сакральною географією, яку описували Шилов і Чмихов. Замовчана велич чекає, терпляче, як і завжди чекала земля Поділля. Перед завершенням ще одна практика, глибша за попередню. Закрийте очі. Уявіть себе глибоко під землею, у великій залі оптимістичної чи млинків, стіни гладкі і прохолодні. Над вами товща каменю висотою з багатоповерховий будинок, і все ж ви в безпеці. Відчуйте вагу цієї тиші. Тут немає вітру, немає птахів, немає шуму міста. Лише биття вашого власного серця. І, можливо, десь дуже далеко крапля води. У цій тиші ваші пращури знаходили щось важливе. Простір, де зовнішній світ зникає. І залишається лише суть. Хто ви, коли немає нічого зовнішнього, що відволікає? Що залишається, коли прибрати все? Посидьте з цим питанням кілька вдихів, без поспіху. Сьогодні ми побували в іншому вимірі давньої України. Не тому, що відмовляємось від того, що дізнались раніше, про тотемів, про зоряний код, про портали на поверхні, а тому, що додали ще один шар. Україна – це земля з двома історіями. Тією, що на поверхні – курганами, городищами, полями, і тією, що під нею – лабіринтами, залами, тисячоліттями тиші. Обидві історії – це історії ваших пращурів. Вони жили на цій землі, і вони знали, що під нею. Можливо, для них поверхня і глибина не були окремими світами. Можливо, це було одне ціле, одна земля, яка дає життя зверху і зберігає пам'ять знизу. Кам'яне безсмертя подільських печер – це частина вашої спадщини, так само, як золото скіфських курганів чи орнаменти трипільської кераміки. Поділіться цим відео з тими, кому цікава прихована історія України. Засинаючи цієї ночі, подумайте про це. Глибоко під українською землею простори старші за писемну історію людства. Простори, що мовчали тисячоліттями і мовчать досі. Але мовчання – це не порожнеча, це накопичена тиша. Тиша, що чекає. Ви спадкоємець не лише полів і рік, і курганів. Ви спадкоємець і цієї глибини, цього кам'яного безсмістя, що тримає в собі тисячоліття.
Коли наступного разу подумаєте про рідну землю, згадайте, вона має глибину, яку ми лише починаємо розуміти. Поставте вподобайку, якщо ця подорож у глиб торкнулась вас. Підпишіться, якщо ще не підписані. Попереду ще багато таких історій. Дякую, що були тут цієї ночі. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе і свою землю. Слава Україні!